людей дуже багато. Зароблення проводиться за рахунок екологічного фонду обласної адміністрації в розмірі 190 тисяч гривень. Зароблення проводиться в два етапи. Сьогодні, значить, вселяється 4 тонни білого амура, завтра ще 3 тонни толстолоб і білий амур. Загальна кількість зароблення 7 тонн. Риба, яка буде випущена тут, в цьому районі, вона для того, щоб адаптуватися, ще біля 2 неділь тут буде крутитися в цьому районі, потім розійдеться по водоймі. В прошлому році, 2018-му, ми вселили майже 49 тисяч екземплярів у дане водосховище за кошти, які нам виділила обласна державна, екологічний фонд обласної державної адміністрації. Міська рада виділила та районна рада. Ми плануємо вселити 20% амура і 80% товстолоба. Товстолоба більше, тому що факти загибелі стаються від того, що цвітуть зелені, синьо-зелені водорослі. І стається задуха. Ще також наше житомирське водосховище використовується для рекреаційних цілей. Тут у нас є пляж, гідропарк, люди купаються, щоб менше було такого цвітіння води, бо ну, завжди пишуть коментарі такі, якщо починається тепло, вода зелена, купатися не можна. Тож, відповідно до обґрунтувань, які нам надав інститут, ми проводимо ці мероприємства в нас такі, вселяємо рослиноїдні види риб, вони являються меліорантами і поїдають зелені, синьо-зелені водорослі, очищають дану водойму.